Україно! Доброго ранку всім, хто вже прокинувся і зустрічає цей зимовий день разом з нами, з Юлією Стрішкіною. Та Олександром Галицьким, з яким ми вже почали створювати вам гарний настрій. Ми продовжуємо готуватися до новорічних свят. І сьогодні разом з етикет-коучем ми дізнаємось, яких правил варто дотримуватись, коли ти сервіруєш стіл або просто готуєшся до свята. А також ми проведемо майстер-клас з пакування новорічних подарунків. Юль, всьому свій час. Зараз час поснідати. А для того, щоб ваші сніданки були різноманітними, давайте дивитися нашу кулінарну рубрику. Давайте. Все ж таки позитиву приносять подарунки, скажи. Так. А ще можна сказати, що оригінальність і їх різнобав'я, воно викликає захоплення не лише ж у дітей, але й у дорослих. Так, вони, подарунки, допомагають висловити своє ставлення до людини, продемонструвати власний стиль та залишити такий приємний післясмак будь-якого свята. І взагалі вважається, що дарувати подарунки набагато приємніше, ніж їх отримувати. І оригінальність, вона є безумовною, коли ви цей подарунок самі навіть просто обрали, не говорячи вже про те, коли ви його взагалі навіть зробили своїми руками. Так. Але виникає одне дуже важливе питання – а як же його піднести? Ну, слухай, тут без допомоги фахівця ми з тобою не розберемося. Точно. Зустрічаємо в студії провідного майстра творчої студії «Соняхи» нашу Валерію Копач. Вітаємо вас! Здравствуйте. Вітаємо вас! Ну, давайте ж почнемо одразу з того, як не зіпсувати перше враження, коли ви підносите подарунок. Подарок все-таки в першу чергу – це емоції, це сюрприз. Тому, коли ми вибираємо подарок, готуємо подарок, упаковуємо, декорируємо, ми туди вкладаємо частичку своєї душі. Погоджуюсь. Поэтому это главное, что должен подарок принести. Угу.
Вот. Поэтому подход изначально должен заключаться в том, что мы должны быть гармоничны в себе, мы должны быть в преддверии праздника, в предвкушении эмоций. И частичку этих эмоций мы вкладываем в подарок, в упаковку, в поздравление, которое принесет наш подарок. Поэтому тут вряд ли можно что-то испортить. Здесь наоборот, когда тебе хорошо внутри, когда ты думаешь с любовью о человеке, для которого ты готовишь подарок, тут по-другому просто быть не может. Погоджуюсь. А є якісь невеличкі зміни в тренді до 2020 року вже в упакуванні подарунків? Я би сказала, що більше, звісно, акценти йдуть на екоматеріали. Поэтому вот как раз первый образец, который я сегодня подготовила и покажу. А в чем тут эко? Мы используем эко-материалы. Это крафт-бумага, натуральная бумага. Это природные материалы. Вот я подготовила. Штучные. Практически никаких искусственных материалов. Разве что шишечки мы слегка красочкой можем подбелить, эффект снега добавить. Можно цукром размалевать и все. Зубной пастой. Зубной пастой. Поэтому абсолютно все натуральное. Ленты, бубенчик. Вот. И еще я подготовила, опять же, сегодня, знаете, в век технологий все-таки хочется немножечко ручной работы, чего-то душевного, поэтому бирочка подписанная. Вы сами ее сделали? Это можно сделать самостоятельно. Это не принт, это ручной? Это не принт, это вырезано вручную. Вы можете сделать шаблончик, положить на лист бумаги картона, обвести и вырезать, и подписать фломастером. Итак. Коробочку я уже завернула, подарок я завернула. Я просто в двух словах. Він там вже всередині. Да, подарочек у нас уже внутри. Я объясню, как правильно отмерить бумагу, как и какими материалами ее можно склеить. Бумагу мы разворачиваем рулон бумаги и рассчитываем размер таким образом, чтобы мы могли перешагнуть через боковую грань и накрыть противоположным краем бумаги с учетом подворотом и подогнуть. Как мы фиксируем бумагу? На двухсторонний скотч. Опять же, в каждом доме этот скотч есть, поэтому тут ничего сложного нет. Теперь мы приступаем к моменту. Нам нужно наш подарочек красиво оформить ленточкой. Да, вот с крафт-бумагой хорошо могут дружить. Какие цвета лент? Это может быть цвет бордовый, это может быть цвет темно-синий. Все трендовые кольоры. Да, да. Итак, как правильно отмерить ленту? Очень просто. Мы измеряем по длине нашу коробочку, одну вторую берем, по ширине. От этой точки мы увеличиваем это все в два раза, потому что нам нужно всю коробочку упаковать. И оставляем какой-то зазор на бантик, спасибо. Вот. Теперь, так как наша коробочка имеет форму прямоугольную, то мы можем точку пересечения лент сместить. Сместить, не выбирая центр. Это больше для квадратных коробочек. И вот. Тот размер, который мы оставляли для бантика, мы его опять же делим где-то условно пополам, прикладываем пальчиком нашу ленточку в точку, где мы будем делать пересечение, и аккуратненько нашу коробочку обнимаем лентой. Я гарно звучит. Когда мы пришли стричкой. Когда мы пришли в нужную нам точку, мы не делаем узелок. Мы просто разворачиваем ленты, фиксируем. А давайте покажемо, я вам допоможу. Да, вот так. Ось так, бачите, мы не зав'язували, а мы просто их схрестили між собою. Да, теперь держим. И внизу тоже нужно показать зрителям. Мы не делаем узелок внизу. Мы эту ленту заводим опять же вот сюда наверх. У нас один единственный узелок будет только в центральной точке. Я дивлюсь на вас, розумію, що я дуже добре, гарно вмію розпаковувати, а не запаковувати. Подарунки. Ну, тому кожен не займається своєю справою. Взяв ножиці, відрізав і дістав. І так, от ми зафіксували нашу ленточку, ми зробили узелочек, но этот узелочек у нас только подготовительный. Почему? Мне сейчас теперь скотч, давай я запакую. Сейчас мы будем начинать декорировать нашу коробочку. Это только была подготовительная часть.
Я приготовила веточку еловую. Эту веточку мы выкладываем таким образом, чтобы она находилась на плоскости нашей коробочки. Эту ленточку теперь мы привязываем через узелочек, фиксируя таким образом нашу ленточку. Вот здесь, чтобы веточка у нас была устойчива, мы берем клей. Это термоклей. В домашних условиях, у кого нет дома термопистолета, можно использовать любой доступный клей. Момент – это элементарно клей, который, я думаю, есть в каждом доме. Наносим небольшую полосочку под веточку клея. Вот наша веточка уже зафиксирована. Теперь, чтобы здесь у нас был хороший, красивый бантик, что мы делаем? Мы сейчас подготовим этот бантик отдельно и ввяжем его в нашу общую композицию. Я готовлю ленточку для завязочки. То это уже фальшбант. Можно сказать. Ну, я бы сказала не фальш, а все-таки это... Декобант. Декобант, да. Вот, свободными петелечками, вот так, восьмерками. Вот, я его вкладываю опять вот в эту, в нашу историю. Но... Фиксуемо. Еще есть момент, мы должны еще до бантика, это финишная будет стадия, мы должны нашу бирочку зафиксировать. Поэтому до того, как мы будем фиксировать бантик, я сейчас привяжу нашу бирочку. Давайте. И все привязываем опять вот в эту центральную точку. А я додам про свои спостереження. Мені здається, що, ну, судячи з кольору, судячи з форми, мені здається, що більш пасує це чоловіку, такий подарунок. Ви праві. Існують якісь різновиди, якісь відмінності від чоловічого подарунку, жіночого або дитячого? Є. Коли ми готуємо упаковку, ми готуємо подарок для мужчини, ми повинні вспомнити, які качества мужські, які присущі мужчині качества. Саме цій людині? Спочатку мужчині, а потім конкретно цьому мужчині. Тому, якщо мужчина... строгий, деловой, брюнет, то тогда, конечно, материалы могут быть более темные, более сдержанные. Если мужчина творческой профессии, если он носит цветные носки, цветные шейные платки, тогда что-то можно чуть-чуть добавить так больше, креативить можно. А если что-то среднее между тем и тем, ну, например, как я? Тогда этот подарок будет для вас. Я же бачу, что мне дуже пасует. Итак, бирочку я уже привязала. Сейчас я начинаю привязывать наш бантик. Опять же, я его прикладываю в эту точку. Примеряем. Примеряю, а привязываю теми ленточками, которыми мы нашу коробочку перевязывали. Вот чтобы так. Якось трималось. Крепенько, да. Крепенько все это привязываю. Это же для человека, он... Лишнее мы обрезаем, причем обрезаем не коротко. Мне очень нравится, когда остаются вот такие небольшие свободные. Я сейчас покажу поближе. Вот, когда остаются и вот так такие. Диагонально обрезаете, да, да. И остался еще небольшой момент. Я подготовила наши шишечки. Мы сейчас подумаем, сколько их сюда подойдет, потому что каждый раз. Мастер что-то готовит, предполагает, но в процессе работы это всегда игра, это всегда творчество. И мы уже... взагалі выгодно, чтобы что-то залишилось, так? Так, фиксируем шишечки. Для этого мы наливаем горячий клей. Экономично. И аккуратненько. С прямованием, да. За фахом. Все наши элементы должны быть расположены, сконцентрированы в центральной части, именно в точке пересечения. Это уже правильно, это уже определенные законы композиции. Я подготовила бубенчик, я его тоже хочу здесь класс. Приклеить, чтобы подарочек еще был со звуковым сопровождением. Можно потом рыбалить с ним, так? Ну, колокольчик можно будет снять и использовать. Я думаю, клей этот снимается легко, поэтому это можно сделать. Вот я фиксирую колокольчик тоже вот сюда на ленточку. Он клеится очень быстро и легко. И вот три шишечки я не хочу. Я думаю, вполне две. Вполне этого будет достаточно. Да, до пары, кстати говоря. Все правильно. Нібито натякаємо чоловікові, щоб час знайти пару. І наш подарок, наша упаковка готова. Посмотрите, яка красота. Неймовірно. Вам би понравилось, правда? Давайте покажемо глядачам. Мені вже подобається, і я думаю, тихенько віднесу собі
до кімнати. Я пішов. А я поки ще хочу вас запитати, як ще можна прикрасити подарунок? Чи є якісь інші матеріали, окрім тих, до яких ми звикли, так? І, можливо, взагалі не в коробку можна якось пакувати. Давайте будемо робити далі та розповідати. Давайте, давайте. Щось таке незвичне. Насолоджуйся. Да, от якраз второй варіант нашої упаковки, він буде содержати вже більше декоративних матеріалів. Второй вариант я подготовила больше для девушки, для женщины, чтобы все были в равных правах. Это еще и больше за размером. Да, если говорить, какие можно еще использовать материалы, про эко мы поговорили. Теперь я немного расскажу, какие материалы сегодня существуют, декоративные, которыми пользуются декораторы, художники, флористы. Материалов очень много. Всевозможных видов упаковочной бумаги очень много. Это может быть гофрированная бумага, это может быть сжатая бумага, бумага с нанесением, принтов, каких-то перламутровых всевозможных оттенков, рисунков и так далее. Текстур, вот это текстур, да. Вот это такая паутинка. Ага. Паутинка, она очень хорошо подойдет для упаковки новогоднего подарка, потому что на уровне ассоциаций это воспринимается как паутинка. Хвоя, как сосна, ель в доме. Вот. Ну, если поле успевает. Да, и само по себе сочетание темно-красного с зеленым, оно очень красивое, потому что это опять... Это будем рассказывать и трошки запробовать. Это, если говорить о законах композиции, законах рисунка, психологии цвета, теории цвета, то зеленый и красный цвет, они являются дополнительными. На самом деле это одно единое целое. Энергетически они собой составляют, они дополняют. Итак, что мы сейчас будем делать? Смотрите, вот у меня есть вот подготовленный вот такой вот размер сеточки. Да, что я буду делать? Я вот так руками его собираю в складочки. Теперь вы мне поможете? Так, поднимите, здесь, пожалуйста, коробочку. Ставим вниз коробочки. Теперь, сейчас мы отрегулируем, чтобы у нас были одного размера. Вот здесь наши бантики. Распределяем наши складочки красивенько. А все, можно уже не держать. Я сейчас подготовлю и покажу в кадр. Распределяем с одной стороны, с другой стороны. Вот, в принципе, я подготовила. Вот. Теперь я вас попрошу, мне, да, отрежьте кусочек. Сколько? Вот здесь ленточку. И сейчас я расскажу, что я буду делать. Давай, смотрите. Да, я сейчас постараюсь просто крепенько подтянуть, связать. Вот это пример, как можно обойтись, скажем, не имея красивых каких-то лент в доме, можно обойтись даже шнурочком. Просто наша задача красиво сейчас связать. Связали, но это только начало. Это только начало. Мы берем небольшой размер такой же сеточки и повторяем то же действие. Мы тоже ее складываем вот так гармошечкой, а сейчас мы ее заведем вот сюда. На вхрест. Да. И тоже свяжем. И тоже свяжем. И тоже свяжем. Обычно бант. Да, подержите, пожалуйста, мне. Вот той же ленточкой. Я вот так связываю. Да. И сейчас вы увидите, насколько наша упаковка сразу приобретает такой объем, торжественность. Вот мы можем завязать здесь небольшой бантик. И если в первом варианте у нас был бантик небольшой, потому что коробочка была небольшой высоты, то этот пример, когда мы взяли подарок достаточно объемный, вот, коробочка наша имеет определенную высоту, вот, и опять же, исходя из законов композиции, мы должны больше объема использовать. И это уже все мы сделали? Нет, это только подготовительный. Это подготовительный момент. Да, смотрите, теперь остается что? Мы сейчас добавляем наши шарики, потому что самый завершающий момент – это будут новогодние элементы. Что я делаю? Я наношу клей на тыльную сторону шарика. И вот сюда его в центр сажу. Вот так. И ничего не видно. Теперь
Я еще... Там, где мы клеили. Теперь я добавлю поменьше размер. И золотые шарики. И посажу его в разные уровни. У нас наша сеточка, она имеет вид такого банта пышного. Поэтому, знаете, чтобы подарок дольше хотелось рассматривать, то желательно использовать вот такие элементы какой-то интриги, интереса, посмотреть, что там, заглянуть. Вот, да, спасибо. И еще, чтобы упаковка была интересна, вот, я бы не рекомендовала клеить три шарика на абсолютно одинаковом расстоянии. Когда два сгруппированы, а один сидит отдельно приклеен шарик, это выглядит несколько интереснее. И завершающий момент, который мы сюда еще добавим, мы добавим вот такие красивые веточки, позолоченные. Мы сейчас подумаем, куда мы их добавим. Дело в том, что наш подарок, он должен быть красив абсолютно с любой стороны. Поэтому прежде чем приклеить, вот я сейчас примерю, вот очень хорошее место. Да, веточка должна помещаться у нас на поверхности крышечки, и она должна быть хорошо видна. Поэтому я опять наношу горячий клей. И под бантик, опять же, все к центру, я подкладываю нашу веточку. Минутку пальчиком придерживаю. Она уже там зафиксирована. Я хочу, да, сделать еще небольшой элемент. Я сейчас сделаю небольшой бантик, чтобы у нас наша коробочка бордовая, чтобы она имела тоже определенную гармонию с нашими лентами. Я сделаю примерно то же самое. Я выкладываю в руки вот такие петелечки. Такая уже у вас практика, рука набыта. Да. Я хочу сказать, что работая в мастерской, проводя занятия, да, опыт приходит достаточно быстро, потому что очень много, скажем так, всевозможных занятий, которые сами подталкивают к каким-то новым идеям. Вот я хотела связать, но я передумала. Потому что мне хочется, да, в процессе, да, я хочу проклеить, потому что лента все-таки в данном случае, она, я хочу, чтобы это был более пышный цветок, потому что я его сейчас вот так хочу добавить вот в эту зону, где у нас чистое поле, поэтому... Давайте домой покажем, как оно, да, и сейчас мы покажем, в финале, как это все у нас красиво будет выглядеть. Я наношу клей, приклеиваю бант. Вот, и пока держу, расскажу еще немного про нашу мастерскую творческую. У нас проходит очень много интересных занятий. Вот в преддверии Нового года, конечно, это мастер-классы, на которых мы учим создавать всевозможные новогодние подарки своими руками. Вот. Да, но кроме новогодних праздников, понятно, что есть еще на протяжении года много других праздников интересных. Поэтому... очень много интересных идей, интересных каких-то всевозможных работ мы выполняем. Поэтому все, кто, скажем так, еще не владеет в полной мере навыками создания красивых вещей, мы приглашаем к нам в нашу творческую мастерскую, мы приглашаем научиться создавать своими руками вот какие-то очень красивые душевные вещи. Вот сейчас я додам, что это творчая майстерня Сонях называется, не забывайте. Да, и вот в этот бантик опять же я добавляю веточки, чтобы у нас абсолютно все элементы, чтобы они были гармоничны. Ну что ж, на цьому можно и показать, да, уже нашу, да, работу, так, да. И готова наша коробочка подарочная. Яким чином можна людину, да, порадувати? Зробити приємне. Так, ми з вами опанували ще один етап підготовки до Нового року. А зараз давайте дізнаємось, подякуємо спершу вам. Щиро дякуємо, дякуємо за час, який приділили, за знання, якими ви поділилися з нашими глядачами. А ми вже зараз перейдемо до нового етапу. Розповімо, як у світі ж готуються до Нового року в нашому сюжеті.
Санта-Клаус відвідав Бразилію і змінив сани на дошку для серфінгу. Цими днями його можна побачити на пляжі Маресіас у штаті Сан-Паулу. Та якщо бути до кінця відвертим, це, звісно, не Санта-Клаус, а інструктор із серфінгу Карлуш Бая з міста Сан-Себастьян. Щогрудня перед Різдвом він одягає червоно-білий костюм, щоб дарувати дітям радість та усмішки. Це дуже весело. Бачиш, що діти все ще думають про Санта-Клауса. Їхня віра в нього жива. Вони граються зі мною, куйовдять бороду, веселяться. Деякі старші кажуть, це жарт, ти не справжній, та їм однаково подобається. Ще Бая збирає з місцевих організацій пожертви, купує іграшки, роздає їх дітям з бідних районів Сан-Паулу. У Мехіко сотні сант зібралися на передсвятковий забіг. Він стартує біля спортивного комплексу в Олімпійському селищі і пролягає через зазвичай жваві вулиці столиці. Головна мета – розвивати спорт у Мехіко і робити це весело. Ми, мексиканці, любимо Різдво, і це чудовий спосіб відзначити свято і побігати. А в Парижі на забіг Санта-Клаусів вийшло приблизно 4 тисячі учасників. Його дистанція становила 10 кілометрів. Захід під назвою «Різдвяна корида» проходить уже 42-й рік поспіль. Участь платна. Усі кошти перераховують кільком благодійним організаціям. Для мене це святковий забіг перед Різдвом, який єднає людей. Він об'єднує тих, хто бігає, і тих, хто не бігає. Усі збираються разом і добре проводять час. А баварською сільською місцевістю ходять не санти, а страшні монстри. Це перхти. Вони відганяють зимову темряву і будять природу гучними криками, боєм барабанів і світлом смолоскипів. Уважається, що вони приходять до дня зимового сонцестояння і знаменують перехід до збільшення світлового дня. Ми не караємо людей, ми приносимо успіх. Паради перхтів – багатовікова традиція в альпійських регіонах Німеччини й Австрії. А каналами столиці Данії пройшла флотилія сяйних каное. Такий мальовничий захід традиційно проводять у День Святої Люсії. Процесія світла в один із найтемніших днів року виникла у Швеції в 19 столітті. Пізніше її адаптували сусіди в Данії. І наостанок – царство снігової королеви у Вашингтоні. У центрі американської столиці побудували найбільший у США крижаний лабіринт. Висота його стін перевищує 2 метри. В інсталяції використали близько 300 крижаних кубиків. Кожен важить понад 55 кілограмів. Незвично. Ніколи раніше не бувала в крижаному лабіринті. Я теж. Це щось незвичайне і дуже класне. А ще це безкоштовно. Тобто всі можуть його відвідати. Лід доставляли зі штату Міссурі. Там одна з компаній спеціалізується на виробництві прозорих крижаних кубиків із гострими кутами. Кожна хвилинка наближає нас до Нового року, і зараз ми дізнаємось, які правила варто враховувати під час підготування свят та сервірування столу. Погоджуюсь з тобою, а допоможе нам в цьому етикет-коуч, ідеолог та засновниця Lady Me Academy Юлія Савчук. Вітаємо вас в нашій студії. Ну, давайте почнемо готуватися до Нового року разом з нашими глядачами. Так, з чого починається підготовка до створення святкової атмосфери? Із вашої концепції, із списку друзів, яких ви запросите до себе. З бажання, так? Починається? Так, так, це взагалі святкового перше. Так. Отже, коли ми визначилися, кого ми запрошуємо, можна вже починати готуватися. І як ми це будемо робити, особливо, якщо ми з кимось домовляємось, наприклад, не просто самі там будемо зустрічати. Ой, що ви мене запросили, я просто так, типа, ну, людина з вулиці, ваш знайомий, чоловік. По-перше, треба оговорити меню, тому що зараз дуже багато є нюансів із вегетаріанством, веганством, лактоза і... Такі деталі треба оговорювати до того, як ви почнете готувати меню. І, звісно, це все оговорюється сумісно. Може готувати сама хазяйка, яка запрошує. Може це бути, коли кожна родина готує щось. Тобто
Правил у цьому немає. Ви повинні визначити те, що вам буде зручно. А як щодо формату вечірки, давайте ще такий момент. Чи маємо ми його узгоджувати? Тому що, можливо, хтось захоче прийти там із кульками, кричати, танцювати, а хтось хоче просто посидіти собі так спокійненько, подивитись телевізор та таким чином зустріти Новий рік. Я гадаю, краще буде визначити одну особу, яка складе сценарій цього заходу. Отже, якщо ми знаємо, що буде, то нам буде легше підготуватися. Одна людина прописує сценарій і доводить до відома усіх. Супер, це ж так максимально, слухайте, така програма. Я думаю, будемо говорити просто про домашні якісь так, ну, прийшли, посиділи, поїли, там, згадали, поздоровили і все. І ще таке маленьке питання, коли казали про те, що можна прийти зі своїми стравами, так, приготувати вдома. Чи потрібно телефонувати хазяйці, хто влаштовує, так, і казати, я принесу там в білій тарілці або в червоній. Чи не треба? Тому що це за... А, позгоджувати навіть на стіл ставити. А, ні, потім вже можна перекласти, напевно. Перекласти. Якщо... Моє олів'є, воно зіпсується. Ну, якщо ви приносите у посуді, який одразу буде ставитися на стол, тоді бажано так. Але зазвичай це приноситься у яких судочках і потім вже викладається безпосередньо. Знаєте, чому треба приносити в нормальний посуд? Тому що віддавати посуд, ну, за традицією, потрібно не пустий, треба щось не порожнє, треба щось покласти. Тому я завжди приношу тарілки нормальні, потім і мені побільше. І потім приносять мені там величезну цукеру там насиплять. Да. Це дуже гарна стратегія. Добре, давайте поговоримо про вбрання. Чи є якісь правила етикету з приводу святкового вбрання? Якщо ми говоримо про святкові вечори... Про новорічний. От лишень про новорічний ми зараз то говоримо. То будуть доречні святкові тканини. Це може бути оксамит, це може бути якісь пайетки, бісер. Все, що блищить, все, що переливається. Всі тканини, вони підрозділяються на щоденні, на повсякденні та на вечірні. Отже, для Нового року ми можемо дозволити собі більш яскравіші образи. А які тканини не варто і чому використовувати у новорічну ніч? Наприклад, якийсь льон, трикотаж, тому що льон – це взагалі не міський, не міська тканина, це краще її одягати десь на курортах або за містом. Отже, оці льняні костюми, які також були в тренді цього літа, це дуже гарно, але це також не діловий стиль навіть, стиль навіть. А трикотаж? Трикотаж – це також щось повсякденне, те, що ми можемо одягнути дома щодня. Ні-ні-ні, ага. Це повинно бути щось яскраве, вишукане. Але, звичайно, якщо ви надягаєте лаконічну чорну сукню, напевно, ви маєте так, на увазі. То ви повинні так, тоді доповнити свій образ більш яскравішими деталями, наприклад, якісь аксесуари? Дуже вишукані сережки, так, або кулон, або браслет. Угу. Тобто, якщо дуже яскрава сукня, тоді аксесуари можуть бути більш скромними. І навпаки, якщо лаконічна сукня, то аксесуари можуть бути більш яскравими. Новорічна ніч – це та ніч, коли ми можемо дозволити собі якісь яскраві образи. А якщо ти прийшов в якійсь дорогому одязі, який ти боїшся зіпсувати, забруднити, там, заляпати, тобі варто сідати ближче до столу, чи можна сісти далі і просто мало чого їсти? Щоб не забруднити свій одяг, треба правилами етикету, столового етикету користуватися щодня. Тоді у вас навіть не буде цієї думки, як не забруднитися. Та ви будете використовувати, звичайно, серветку. Давайте покажемо, як. Це серветочки. Так. У мене завжди всі. Тут плями, тут плями. Так треба, так? Серветка, ні, вона викладається або таким чином, або ось таким. Головне правило – ви використовуєте її внутрішню частину, коли промокуєте губи. Отже, серветка захищає ваш одяг від забруднень, так? І також слугує
вам для того, щоб ви промакували свій... Я зрозумів. А хто захистить серветку? А серветку потім буде... Ну, потім я її буду випирати, я так розумію, як я рибу чистив. Окей. Я хотіла повернутися ще дещо до одягу, поки ми далеко не пішли, але трошечки відійти до взуття. Тому що от кожен рік практично, коли ти готуєшся, коли ти, вибачте, але миєш підлогу цю, так, там, пилососиш. Хоча б раз на рік. І так далі. І тут, ну так, тим паче. І тут приходять гості, які от просто беруть і не роззуваються. І ти думаєш, ну що це таке взагалі побувати? Бахіли можна. Вже до вас новорічні бахіли. Які не роззуваються. Ні, ну вони приходять, звісно, не в зимовому. Та це вона про песиків каже, ті, що не роззуваються. Та ні, то там все добре. А коли люди приходять в туфлях, взагалі, чи є якісь правила етикету з цього приводу? Ну, пожартувати пожартували, а якщо серйозно. Чи мають гості роззуватися, коли приходять, так? Чи це нормально, якщо вони прийшли, а тим паче зараз така в нас зима, практично весна, вона суха, і навіть з вулиці можуть зайти у туфлях, наприклад. Ви, як господиня, встановлюєте правила, які діють у вашому домі, тому ви, зазвичай, можете залишити гостям цей вибір, залишитися у взутті, або гості можуть взяти із собою, наприклад, другу пару, чисту. Те, що категорично не треба робити, це змушувати ваших гостей взувати ваші капці домашні, тому що ну, це і не гігієнічно, і це не дуже гарно виглядає, коли дівчина у чарівному, у чарівній вечірній сукні, так, і у цих домашніх тапках або шкарпетках, я не знаю. Погоджуюсь з вами. Тобто пишемо все в сценарії, прописано, на цілому. Ми можемо сказати так, на дверцятах написати, так, не скидати, або скидати, там, ну, одяг чи черевики. А давайте ще розкажемо про час приходу в гості. Наскільки ви маєте чи не маєте запізнюватись? Запізнюватися можна. Така академічне запізнення – це 15 хвилин дати господині оці хвилинки. Не вистачає. Ці хвилинки, так. Що не треба робити – це приходити за 5, за 10 хвилин. Або, раніше ви маєте на увазі. Раніше, так, раніше не треба приходити. Ні на ділові зустрічі також, тому що можуть бути якісь приготування. Закулісні моменти гості, якісь побачити, що гості, так, навіть на деякі події бажано приходити не зовсім вчасно, так, раніше, не дуже раніше, тому що можуть бути якісь ще приготування. Але 30 хвилин – це вже занадто? 30 хвилин – це вже дуже. Краще – це 10-15 хвилин, коли гості збираються. Якщо ви запізнюєтеся на 30 хвилин, бажано тоді перетелефонувати або написати, що ви запізнюєтеся. Так. Я знаю, як виправдати будь-яке запізнення. Заходиш до гастроному, купуєш шампанське або тортик. Я запізнився, але це вам. І все, і тебе всі простили. Просто треба Будець. Також розуміти, який час виділено на збори. Тому що, якщо господиня все підготувала і хоче подати вже блюда, щоб не вистигло, так. Так, то розумію. Якщо хтось запізнюється, ми повинні починати їсти всі одразу. Тому людина запізнюється, починається оці вставання, присідання, додавання. Отже, ми нарешті розібралися з тим, що ми куди надягаємо, розвиваємось чи ні, як вести себе з дітками та інші питання. Давайте нарешті вже до столу дістанемось, так? І перейдемо безпосередньо до майстер-класу та навчимо наших глядачів тому, як правильно сервірувати, чи є якісь правила етикету, яких ми маємо підтримуватись, або виключення. Так, ми поговоримо про базові правила сервірування, а потім поговоримо, як додати до вашого сервірування настрою. Сьогодні це буде новорічний настрій. Отже, по сервіруванню в нас, що в нас є? В нас є полотняні серветки, у нас є рукавички. І для чого, як гадаєте, вони нам потрібні? Ну, для гігієни. Так, щоб бути схожими на Мікі Мауса. Ну, також варіант. Так, для гігієни та також, щоб не залишати відбитків пальців на вашому кришталі, на ваших приборах. Так. І якщо опалення не працює, то теж не змерзнуть. Так. Отже, в нас може бути скатертина, або якщо в нас старовинний стіл, то ми не будемо його
прятати за... ховати за скатертиною? Ховати за скатертиною, так. Ми будемо використовувати, наприклад, ось такі серветочки для столу. Вони будуть підкладатися під тарілочку. Отже, у нас сьогодні є скатертина, тому ми її використовувати не будемо. Саме таку полотняну. Але, наприклад, для Нового року можуть бути якісь яскраві золоті, або срібні серветки ось такого плану, або, наприклад, дерев'яні, тоді ми можемо на скатертину їх розмістити і на них вже сервірувати. Ставити посуд. Так, ставити посуд. Можливо, про карточку ми спочатку поговоримо? Можна спочатку, можна в кінці. Це кувертна карточка. Вона призначена для того, щоб ваш гість розумів, де він сидить, а також, щоб іншим гостям було зручно спілкуватися. Тому що, коли збирається велика компанія, нові люди, і це буде дуже зручно, коли ви бачите і звертаєтеся до вашого сусіда за ім'ям. А де ми її ставимо? Ми можемо її розміщувати на тарілці. Тарілкою, якщо ми говоримо про класичні правила. Над ви маєте на увазі перед тарілкою? Якщо в нас так буде стояти тарілочка, так, у нас вона буде стояти над тарілкою, щоб не створювати додаткових рухів вашому гостю, щоб він не... А прибрав її з тарілки? Так, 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 тому що він почне гадати, куди її покласти, що мені з нею робити, може він взагалі її в сумку прибере. Отже, зверху, але це не буде помилкою, якщо ви поставите її на тарілку, тому що Новий рік – це креативне сервірування, це неформальна атмосфера. Дивіться, а в Новий рік дуже багато складається сімейних пар, якісь долі єднаються. Чи варто на такій от бумажці писати, що я там вільний, чи не заміжня, там, сімейний стан, просто так, ну, там, я шукаю долю. Якщо у вас вечірка не із тематикою знайомства, так, то це буде не дуже доречно. Але, наприклад, ви можете організувати на Новий рік дійсно вечірку із вашими самотніми друзями. Як варіант. Яких потрібно познайомити нарешті. Так, і це буде дуже весело. Я спочатку... Так, це ти готуєшся влаштувати мені приватне життя? Молодець. Я просто зондую систему, як вона працює. До речі, про приватне життя, якщо це не така тематична вечірка, за столом ми не говоримо, це є темою табу. Приватне життя, фінанси... А які взагалі можна піднімати теми? Про що ми говоримо? Найлегша тема – це ваші подорожі, а також погода. Про погоду можна дуже довго і багато говорити. Якщо поєднати подорожі і погоду, то це вічна тема. Ми були там, погода була така. Так, подорожі – це як майбутнє можуть бути, а так і минулі, або ви можете запитувати, куди би краще поїхати, тобто досвід ваших гостей. Плани на майбутнє. Так, так. Давайте ж далі сервірувати, то залишимось без їжі. Добре. Також у нас є ось така велика тарілка. Це сервірувальна тарілка. Вона декоративну функцію може носити, так, виконувати. Також може бути, наприклад, золотою або срібляною. Або, якщо у вас буде декор, наприклад, як у нас красний, це буде наш акцент. Червоний, білий, золотий, ну, більш таки під золотом. Так, тоді в нас тарілки можуть бути білі або не такі яскраві. Якщо ми використовуємо підстановочну тарілку, то тоді вона у нас розміщується безпосередньо на скатертині, десь 2 см від краю стола, і на неї вже будуть розміщуватись, наприклад, ваші тарілки для страв. Дуже важливим елементом до новорічних свят це будуть ваші, звичайно, бокали. Так. І склянки, вони будуть розміщуватися справа від вас. Справа, а ваша хлібна тарілочка буде розміщуватися зліва. Це дуже важливо запам'ятати, тому що, якщо в нас маленький стіл, і, наприклад, з цього боку буде стояти вже хлібна тарілка вашого сусіда. Якщо ви не знаєте, з якої сторони ваша, ви можете ненароком почати користуватися не вашою. Отже, хлібна тарілка зліва і бокали справа, праворуч. Правило є таке BMW, bread, meal, water, або wine, або wine. Отже, ви завжди будете пам'ятати, де стоїть ваша тарілка, де стоять ваші бокали. Також у нас є
прибори. Ось такий може бути нож для масла. Також, якщо ми говоримо про правила столового етикету, то своїми приборами не треба занурюватися у загальні паштетниці, маслинки. Це все знають, але чомусь не роблять. Так. Отже, у вас є 2 виделки, 2 ножа. Ті прибори, що поменше, це в нас будуть для закусок або для салатів. Прибори, ті, що більшого розміру, це будуть для основних страв. Чи можна їх якось покласти в якісь такі цікаві штучки? Що це таке? Так, можна про ці штучки також поговорити, але перед цим, якщо у вас сервірування і подача страв є в стіл, тобто ви не виносите кожне блюдо окремо, тоді вам буде достатньо одних приборів. Тобто дві пари приборів, вони потрібні для того, коли ви вам винесли страву. Поставили на стіл, і ви вже берете зі столу. Використали, і у вас їх забрали. У вас їх відправили. Зрозуміло. Отже, і в якому порядку вони будуть розполагатися, наприклад, з зовнішнього краю до тарілки. Тобто спочатку будуть салат, потім у нас буде основне блюдо. Ось таким чином будуть розположуватися. Якщо у нас є отакі креативні мішечки, штанці, так само. Це такий одяг Санта-Клауса. Так, тоді ми можемо, наприклад, розмістити ваші прилади з таким чином, або всередину, так, звичайно. Так буде красивіше, так буде безпечніше. Тобто ви обираєте також самі. Ось так вони будуть лежати. Так, тільки виделка інша, щоб були по розміру ось ця виделка. Ну, це вже таке. Це повинно бути гарно, це ж новорічний стіл. Мене взагалі трошки, мені сумно від того, що воно все порожнє. У нас залишились ось ті елементи, про які ви не розповіли, і все. Кільця для серветок також. Такі дерев'яні, вони будуть доречні для нового року. Цим також ви можете придати декору вашому столу. Біла на білому буде досить сумно, давайте візьмемо красну. Червоний, так. Червону. Вибачаюся. І з таким чином, якщо ви розмістите серветку, також вже буде більш яскраве сервірування. Тобто вже тут все залежить від польоту вашої фантазії. І ми бачимо, що красу можна створити навіть з простих елементарних речей. Юлечка, дуже-дуже дякуємо за масу просто цікавої корисної інформації. Сподіваємось, вам також сподобалось, і вона стане вам у нагоді. І головне, щоб було завжди з чого зробити цей стіл. Так, будь-кого є щось вдома і поставити на стіл. І гарна компанія. І гарна компанія, так, і настрій повинен бути. Ми вам дуже дякуємо. Бажаємо успіхів у новому році, нових звершень. Звершень, нових ідей креативних якихось, нових кольорів і вражень. А ми будемо продовжувати і звемо до екранів маленьких наших глядачів, тому що зараз мультик. Давайте дивитись. А я хочу трошки повернутися до новорічної тематики та розповісти новину. В Києві відкрили пункти по прийому ялинок в кожному районі міста. Ялинки можна буде привезти на територію комунальних підприємств, де їх перероблять на тріску. Ну, це цікаве впровадження. Я так розумію, щоб зробити менше сміття, ну, зменшити об'єм тих самих ялинок та утилізувати. Але навіщо ж утилізувати, якщо можна якось використовувати тріску, так? Ну, погоджуюсь з тобою. А яким чином? Так, збираються використовувати її таким чином, щоб захистити ґрунт від переохолодження у лунках вічно зелених рослин, що ростуть у зелених господарствах на території міст. Ну, нормальний спосіб. Я тобі додам ще, що можна робити пелети для опалення, можна робити ароматизатори, можна робити папір, можна робити сірники, та будь-що, можна просто багато чого використовувати. Або фантазія була, ну там можливості насправді. Так, підкажемо. Цікавий спосіб, а головне корисний. Погоджуюся з тобою. Пункти прийому будуть працювати з 2 січня. І, до речі, можна зазначити, що у 2019 році було прийнято близько 5000 ялинок на переробку. Ну, такий еко-рік, я скажу. І ще декілька новин. У новорічну ніч працюватиме цілодобово київський фунікулер, а трамваї, тролейбуси та маршрутне таксі продовжують свою роботу на 3 години. Так, це дуже цікаво. І те, що люди
завжди будуть встигати додому діловий і на гостини. Такий. Знаєш, а що я згадав? Що? Я тобі зараз скажу. Теж про таксі, про все таке. Ну, давай. От і осталось. Так. Лиш снять усталость. Підспівуєш? І намагатимусь. Этот вечір мені душу лечить. Разом. О-о-о-о. Зеленоглазое такси. О-о-о-о. Притормози, притормози. Молодець. Так, ну, звісно, цю пісню знає всі. Я не знаю повний текст, ну, я також не знаю повний текст, але приспів так точно. Ну, ти взагалі молодець. В музиці ти все знаєш. Але колись, чи знаєш ти про те, що колись з цією піснею Михайло Боярський прийшов до конкурсу «Пісня 88», був такий телеконкурс, і його не пустили, сказали, що пісня дуже тужлива, невиразна та вганяє в сон. Це неможливо, я цього не знав, слухай. І для мене це відкриття. Як це таку пісню можна було не пустити в ефір. І таке трапляється. Вона стала зараз, і взагалі вона потім стала дуже популярною, одною з найпопулярніших з його пісень з усього репертуару. І я вважаю, що вона переживе ще багато століть, і буде і молодь співати, і дорослі, і діти будуть співати «Зеленоглазое таксі». Так. Так, а ще я хочу сказати, що сьогодні Михайло Боярський святкує своє 70-ліття. Давайте його привітаємо, побажаємо його. Приєднуємося. Гарних ролей і гарних пісень. Але ж ми знаємо його не лише як співака, а ще й як актора, видатного актора. І давайте дізнаємося з нашого сюжету про життєвий шлях цієї людини. Давайте. Дивимось. Атос, Портос, Арамис. І Д'Артаньян. Один за всіх. І все за одного. Сьогодні головний мушкетер на пострадянському просторі святкує своє 70-річчя. Михайло Боярський знявся більш ніж в півсотні всенародно улюблених фільмах і серіалах. Він не просто народний артист. Боярський – жива легенда. Його образ, чорний капелюх, окуляри і вуса – відомий кожному без винятку. Навіть ті, хто не бачив фільми за участю актора, можуть легко впізнати тембр його голосу. Народився у післявоєнному Ленінграді 26 грудня 1949 року в родині акторів Сергія Боярського і Катерини Малентєєвої. В дитинстві батьки часто брали малого Михайла з собою на гастролі. Він закохався в сцену, мріяв піти її шляхом і теж стати актором. Проте батьки вирішили, син буде музикантом. З 4 років Міша займався з педагогом по фортепіано, а в 5 його віддали у школу при консерваторії. Михайло закінчив навчальний заклад та вступати вирішив до театрального інституту. Вже на 2-му курсі він почав брати участь у театральних постановках. Спочатку грав переважно у масовці. Перша популярність до Боярського прийшла після ролі Сільви у фільмі «Старший син». Неужели не пустять? Давай-ка їх за це розбудемо. Ага. Отзади, дозади. Отзади, дозади. От темна до темна. О любви говори, пой гітарна струна. Справжня слава обрушилась на актора після виходу на екрани фільму «Д'Артаньян і три мушкетери», в якому він виконав головну роль свого життя. З людьми Корнел вже зустрічався, це не страшно. Вам нічого боятися, коли рядом з вами Д'Артаньян. Зараз навіть важко собі уявити, що Д'Артаньяна міг зіграти Олександр Абдулов. Адже саме його спочатку режисер Юнгвальд Хелькевич затвердив на цю роль. А молодому артисту Боярському запропонував зіграти Рошфора. Але одного разу Михайло, запізнюючись на зйомку, увірвався на майданчик у костюмі з палаючими очима і розпатленим волоссям. І режисер зрозумів. Ось він, справжній гасконець. Він підкорив режисера яскравим темпераментом і експресією. Віддавши йому роль Д'Артаньяна, він
він потрапив в яблучко. Наступні фільми продовжували збільшувати популярність Михайла. Натовп і шанувальність пильнували Боярського біля театру. Прихильниці дзвонили додому вночі. Стіни під'їзду будинку були списані зізнаннями у коханні. Однак ще в 1973 році він зустрів кохання всього свого життя. Лариса Лупіан навчалась в університеті разом з майбутнім актором. Після закінчення інституту вони одружилися. Життя з популярним актором було складним. Сім'я пройшла чимало випробувань, часті гастролі зоряного актора, шанувальниці, всесоюзна популярність, алкогольна залежність – все це неодноразово ставило їх шлюб під загрозу. Але Лариса зуміла мужньо перенести усі труднощі. Пожертвувала кар'єрою заради чоловіка і дітей і була підтримкою навіть у самі скрутні часи. У них народилося двоє дітей. Дочка Єлизавета, що пішла стопами батьків, та син Сергій, який займається політикою. Зараз, незважаючи на солідний вік, Боярський продовжує зніматися у кіно і брати участь у театральних постановках. Однак сценарії обирає з особливою ретельністю, погоджуючись вкрай рідко, бо намагається проводити з онуками якомога більше часу. І шкодує, що колись мало приділяв уваги власним дітям. Адже нарешті зрозумів, що кожна хвилина у колі сім'ї безцінна. Городські цвіти, городські цвіти, от опять я кричу вам сквозь грохот і дим. Городські цвіти, городські цвіти, навсегда завладели ви серцем моїм. Так, таланти ще ти наш. Давай клади гітару, бо до нас вже на гостини поспішають музичний продюсер так, та співачка, з якими ми поговоримо про оперу «Під зоряним небом» у пошуках п'ятого елементу, яка пройде у Київському планетарії. Отже, зустрічайте, Сергій Лихоманенко, музичний продюсер, шоу-диригент симфонічного оркестру та Ольга Дядів, вокаліст шоу «Опера під зоряним небом» «Сопрано». Вітаємо вас. Вітаємо. Вітаємо. Доброго дня. Вітаємо. Отже, давайте поговоримо про шоу. Так, а що це за дійство взагалі? Ну, можливо, я почну. Отже, це досить незвичний формат шоу, адже він відбувається під найбільшим куполом планетарію країни. Це Київський планетарій. І завдяки цьому занурення у музичне полотно відбувається ще більш глибше. Адже у глядача є не тільки дійство на сцені, але ще доповнена реальність на куполі. Наскільки я пам'ятаю, 800 метрів там квадратних. 830, купол. Якщо бути точніше. Уявляєш, там цілий кілометр цього дійства. Так, це шикарно. І коли починається? Починається о 19.30, 26 грудня. Ну, це для того, щоб ви, я так натякала, вам запросили наших глядачів до себе. А, будь ласка, звісно, двері планетарі та творчої спільноти Art Space завжди відчинені. І, будь ласка, приходьте до нас, буде співати ця чудова дівчина, чудове сопрано, яка вже підкорила майже всю Європу. Ну, Оля, напевно, детальніше розповість про себе і про свою творчість. Так, давайте познайомимось. Мене звати Ольга, прізвище моїх дядів. Юля, Саша. Приємно, це дуже приємно. Так, я оперна співачка, загалом та працюю за кордоном більш за все. Але приймала участь також у проєктах і на Україні, це у Львові. Нещодавно, до речі, був дуже цікавий проєкт, це «Лючія ді ля Мірмур», яка виконувалась українською мовою. Це перша опера за роки незалежності України, яка виконувалась в Україні саме українською мовою у перекладі. А як сталося, що ви працюєте за кордоном? Ой, це сталося дуже випадково. Мене прослухали італійські продюсери, скажімо так, агенти так звані. І запросили мене одразу до італійського оперного театру в місті Трієст. Але сказали, щоб я вивчила італійську мову. Тому мені довелося за 3 місяці вивчити з нуля. А як воно слово «бонджорно»? Відпустили вас назад на Україну? Я там співаю разові проекти, тобто мене запрошують на... Не жорсткий контракт у вас там? Можна від'їжджати? Так. Супер. Іноді київський планетарій. Супер, і у нас є така можливість вас почути. Чи дуже багато вам дають там працювати в планетарії? Чи трошки вас шкодують?
Та взагалі я почуваюся дуже вільно там. Я отримую велике задоволення, тому що ну, я хочу сказати, що цей проєкт, мабуть, єдиний такий в Україні. Революційний проєкт, так. Тому що люди, у нас публіка така, що опера – це занадто серйозний жанр, а це більш для, скажімо так, для усіх. А взагалі, якщо порівняти от оперу в Україні та оперу в Італії, чи є якась принципова різниця? Звичайно, є. Розкажіть, будь ласка, яка? Різниця у тому, по-перше, це мова. Ну, звісно, логічно так. Публіка розуміє 100% в Італії, звичайно, текст. Ми не розуміємо, на жаль. Якщо навіть є в оперному театрі тітри зверху, так, то люди відволікаються, тому що вони повинні дивитися і переклад, і дивитися і сценічне дійство. І слухати музику. Так, це є дуже важко. Тим паче для італійців це національне. Напевно, це як для нас наші колядки, наша вишиванка. Тобто для них це є національна традиція. Розуміло. А в плані організаційних моментів? Так, так. В плані організаційних, як ми працюємо? Так. В Італії, на жаль, немає штату. Тобто неможливо поїхати та потрапити одразу на постійну роботу. У них театри працюють за різноманітним репертуаром. Тобто, якщо у нас театри в Україні репертуарні, у нас є сезон, і цей сезон формується на увесь рік. Наприклад, Травіата може йти кожного місяця, так? За кордоном вони працюють по іншій системі. Спонтанно набирають акторів, так? Ні, вони, наприклад, показують 7 Травіат, наприклад, так? Або 10 Травіат. Наступного вже місяця вони готуються до іншої опери. Давайте повернемося з Італії в Україну. Добре. Я знайшов таку тезу невеличку з реклами вашого дійства. Сказано, що шоу дозволяє зрозуміти атмосферу та настрій кожної виконуваної композиції. Про це, будь ласка, розкажіть. Атмосферу та настрій композиції. З вашого дозволу. Отже, ми зрозуміли, що величезний екран, і він додатково створює правильний настрій, дає розуміння, про що співається. І до кожної пісні в нас є дикторська підводка, тобто пояснюється, про що ж там йдеться мова в цій пісні, в цій арії. От, наш головний, скажімо так, гвоздь програми – це, звичайно, арія, яка була виконана у фільмі «П'ятий елемент», тому саме у пошуках «П'ятого елементу» її виконує Оля. Це дуже технічно складна арія, адже вона складається з двох частин. Так. Перша частина – це сцена божевілля з опери «Люція де ля Мермур» «Іль дольче суоно». А друга частина – це вже відома нам усім «Плава лагуна». Так. І оця частина, де «Плава лагуна», за задумкою режисера Люка Бессона, якщо я не помиляюся, саме вона відображає нелюдськість цієї «Плава лагуни», адже діапазон цього голосу, ну, нелюдський. Там були комп'ютерні застосовані примочки. А от Оля – це… Наживо? Наживо, звичайно. Тільки наживо. Я працюю тільки наживо. Я б хотів запросити зараз хоча б от ті перепади, але я знаю, що ранок. Хоч щось. Ви зранку співаєте? Добре. Дякую вам. Ну, тоді я виконую, мабуть, щось більш класичне. На твій розсуд. Як хочете. Ми просто будемо в захваті будь-якої варіації. Це буде малесенька арія Пучині з опери Джанні Скіті. Арія Лоретти. Дуже відома. О, мія бабіна кара, мі п'ячі белу біну, вандарим портароса. Oh,
Це просто неймовірно. Дуже вам дякую. Я навіть відчував, що хтось там десь впав за лаштунками, втратив свідомість від такого голосу. А я не знаю, як продовжувати інтерв'ю, тому що у мене просто дар мови я втратила. Навіть сльози якось так від емоцій. Ну просто супер. Так, я такого не чув ніколи. Верхні ноти в мене так по шкірі бігали. Це рекорд нашої студії. І це не найвищі ноти. І тепер ми розуміємо, як ви будете це робити наживо. Скажіть, ми тепер не можемо просто не прийти на виставу. Дуже, дуже вам дякуємо. Але у вас в анонсі сказано так, що кращі молоді солісти, тобто будуть ще учасники. Звісно, у нас розкажіть, будь представлені, ласка, скажімо так, базові оперні голоси. Це баритон, це тенор, це мецо-сопрано і, власне, сопрано. Так? Угу. Тобто це дійсно молоді виконавці, дуже талановиті. Вони українці? Так? Вони українці, скажіть, вони українці, але, на жаль, мушу сказати, це для реалізації творчості молодих виконавців в Україні, ну, не можу сказати, що є всі передумови. Саме тому найкращі наші кадри виїжджають за кордон, де їх праця, ну, оцінена, ну, більш, скажімо так, ніж на батьківщині. Угу. На жаль, дуже на жаль. Тим, хто має до цього. Ну так, якісь, на жаль. Але вони в шоу прийматимуть участь. Звичайно. Так, і ми будемо на це дуже чекати. А як щодо, можливо, якісь світові перформанси будуть також мати місце? Від слова світло. А, звичайно. Тобто в нас це сюжетні проекції, які підібрані спеціально під кожний номер у шоу. От, і треба розуміти, що це не пласке відео, це так зване фулдом відео, яке дозволяє, ну, зануритись у 360 проекцію. Так? Тобто дійство відбувається навколо як тебе. Як інсайт, всередині так називається. А яку відсоткову долю популярності саме цього проєкту ви віддаєте планетарію? Наскільки він вам допомагає реалізувати ідею? Ну, у нас є ціла серія шоу. У нас є опера «Під зоряним небом», у нас є орган «Під зоряним небом», у нас унікальний інструмент, у нас є оркестр «Під зоряним небом». Отже, це такий підвид мистецтва, де використовується не лише виконавська майстерність музикантів, але й віджеїнг на куполі. І він, до речі, може бути абстрактним або сюжетним. Uh-huh. І зараз мистецький проект Art Space Київського планетарію розвивається і створює власний контент. І ми вже на рубежі, коли ми можемо вже створювати власний контент. Є спеціальне обладнання, яке дозволяє робити свій власний контент. А до цього ми закупали цей контент, ну, по всьому світові. Німеччина, США і так далі. Вдало закупили. Просто такий власний світ ви створили, креативний, супер. А скільки, до речі, часу ви витратили на те, щоб все це створити? Ну, ми вже будемо у квітні святкувати другу річницю співпраці з Art Space та Київським планетарієм. От, і кожне шоу, воно унікальне, воно специфічне, і, ну, десь 3-4 місяці відводимо на те, щоб підготуватися до старту нового проєкту. Опера «Під зоряним небом» – це наш топовий проєкт, ми його не юзаємо дуже часто, але на якісь свята, от перед Новим роком, як то кажуть, порадуємо глядача цим шоу. Ви співпрацюєте з планетарієм, ви прийшли, взяли повністю його в оренду. Чи працівники планетарії теж допомагають якимось чином, вставляють світло, перейнялися вашою ідеєю? Як все вони вірно працюють з вами? Взагалі був створений спеціальний проект, який я вже називав, це Art Space. Це творчий майданчик, на якому можуть реалізовуватись різні абсолютно артисти. Це і актори, і співаки, і музиканти. Це ми навіть себе не відокремлюємо від планетарію. Ми є частиною цього простору. Uh-huh. Да? Тому співпраця йде 100%. Адже і працівники, власне кажучи, планетарію, проекціоністи, працівники сцени – це теж учасники нашого… Частина вашого, да, шоу. Тому ми вважаємо себе частиною цього, uh-huh, проєкту. Адже, окрім нас, там ще є і інші вистави. До речі, хочу проанонсувати дуже цікаві новорічні програми цього року ми реалізували. Це «Космічне Різдво» та «Аліса», ну, по Льюісу Керролу. Так, знаємо. І розказували. Це інтерактивне дійство, коли актори на сцені взаємодіють з куполом. Тобто, ну,
рухаючись на сцені, вони передають свій рух туди. Так, так. Це інтерактив такий, і для наших молодих глядачів підготовлені спеціальні ці вистави дві. А ось дивіться, ви сказали, що ця опера, вона йде вже 2 роки, так? Ну, трішки менше, півтора. Ну, приблизно, угу. Так? А чи були якісь зміни, чи змінювалося щось в процесі? Можливо, в майбутньому плануєте ще щось додати, можливо, так? Може, акторів якихось? Як сказала Оля, наша мета була популяризувати оперне мистецтво, зробити його ближчим до людей, зрозумілішим. От саме тому ми вибрали, ну, best of the best, хіти, greatest hits оперних сцен. От, але на майбутнє ми хочемо привчати вже глядача ще до, ну, скажімо так, не теж менш відомих, але більш глибоких якихось творів, так? Але це мусить відбуватися еволюційно. І поступово. Нехай звикають поки що до хітів, а потім знайомимо потрошку вже так, з тими будемо речами, привчати, які треба знати теж. А ідея взагалі у кого народилася? Ну, ідея в мене народилася, тому що коли я вперше відвідав планетарій, ну, і не будемо брати шкільні роки, бо вже змінилися технології відображення і таке інше, я відразу побачив там ну, цілу сферу можливостей для творчої реалізації. От. І я співпрацюю з молодими артистами абсолютно різних жанрів. І абсолютно різних планів. Це і популярна музика, це і діджеї, і співаки, як академічні співаки, так і неакадемічні співаки. Тобто ми розвиваємося, і якщо раніше це було 2-3 концерти на місяць, то це тепер це 25 концертів на місяць. І Art Space Київського планетарію працює як повноцінний концертний майданчик, як концертна організація з власним репертуаром. Планетарій по-своєму цікавий, він дає такий повний обсяг емоцій, так, і можна показати казкову атмосферу, ну, тобто все можна показати. Але ж, напевно, є ще якісь досвіди інших локацій цікавих. Розкажіть, будь ласка, про них. Звичайно. Я співпрацюю і працюю у Харківському молодіжному симфонічному оркестрі. І ми намагаємося там вже робити і застосовувати якісь новітні технології. Не тільки візуальні, але аудіальні. Адже технології дозволяють створювати новий звук. І це дуже цікаво, адже з'єднати і зробити синтез класичного академічного живого звучання, наприклад, з електронним звучанням. І такі експерименти ми вже реалізовували у Львові, Рівному, власне, у Харкові, у Києві, не лише на майданчиках планетарія. Але дійсно сучасність вимагає нових вражень. Тому ми постійно відслідковуємо нові якісь тенденції, нові шоу, нові технології. І це допомагає зробити більш яскравим саме дійство. І ми постійно в пошуку і в реалізації якихось нових творчих задумів. Так, а що нове плануєте на майбутнє, безпосередньо на Новий рік? На що будемо чекати від вас? Ну, ми в ротацію поставили наші найпопулярніші шоу. Це опера «Під зоряним небом». Це теорія великого Баха, теорія, бо в нас є орган. Власне кажучи, в нас не вибуху, а Баха. Так, Баха, теорія великого Баха, так. Це теж космічна тема і дуже корелює з планетарієм. І 29 грудня я проанонсую ще один дуже цікавий проєкт. Це кіноорганом, це використання органу та оркестру в кінематографі. І а як це буде? Це буде концерт, де треба буде подивитися. Да. Ні, ну чекай, ну ми ж маємо глядачам зараз якусь ексклюзивинку таку, звісно, надати. У нас є семплований інструмент. Що таке семплований інструмент? Адже орган дійсно встановити у планетарії дуже важко, адже орган займає майже ту ж площу, ніж сам планетарій. Знову ж таки, використовуючи сучасні технології, ми придбали спеціальну консоль. Ну, частина органу, да, для виконавця. А всі звуки, семпли, засемпловані у комп'ютері. І в нас є єдина у Східній Європі копія органу Нотр-Дам-де-Парі. На жаль, інструмент постраждав внаслідок пожежі і, власне, найближчих 10 років звучати не може вживу, власне кажучи, у Парижі. А в нас цей інструмент звучить у комп'ютері. Його цифрова копія існує саме в Києві. Ви ексклюзивні, слухайте.
Так, і, до речі, в проєкті «Опера під зірками» також у нас деякі арії виконуються під цей інструмент – орган. О, браво! Тож, коли цей проєкт ми чекаємо? Кіноорганом 29 грудня. Наступного року? Ні, чи грудня, цього вже? Цього. Ви ж запитали про новорічні програми. Я питала ще й на наступний рік ваші плани. Ну, в нас дуже велика кількість шоу, ну, десь близько 20. Тому про кожне можна сказати щось. Тобто слідкуйте і приходьте, дивіться, слухайте і насолоджуйтесь. Так, ми вам дуже дякуємо, що прийшли, за емоції, які подарували, просто неймовірні. Я ще хотів сказати про цікаве шоу, теж досить незвичне, взагалі зовсім незвичне. Це релакс-шоу «Парфюмер». Ми, окрім використання виконавців оркестр, купол і ароматичні інсталяції. Тобто ми ще застосовуємо... Окрім ще... звуку, да. Відео, ще й якісь там ароматичні... Ароматичні інсталяції. У нас є партнер, спеціальна фірма, яка займається ароматичними оціми ділами. І для ще більшого занурення. Ще обладнання. 4D. Так, коли, де і як? Ну, «Парфюмер» буде вже наступного року, орієнтовно в кінці січня. Так що слідкуйте, будь ласка, приходьте. А, через місяць, так? Десь так, так. Чекаємо, на. І ми дуже дякуємо вам за те, що прийшли, поділилися цікавою інформацією, надали ексклюзивчик та за ті емоції, які ви нам подарували. Ну, то було щось дуже-дуже особливе. Нагадую, що більше актуальної і цікавої інформації шукайте у нас на сторінках Facebook, Instagram, Twitter, YouTube та на нашому сайті. А наша програма на цьому добігає свого кінця, і ми вам бажаємо яскравого дня та гарного настрою. Не забувайте дарувати одне одному щиру посмішку, дружні обійми та частинку свята. Міцно вас обіймаємо і дуже скоро побачимось. Па-па! Гарного, вдалого і теплого дня!